У ці хвилини у Берліні має розпочатися зустріч дипломатичних радників лідерів країн Нормандської четвірки – України, Франції, Німеччини та РФ. Як повідомили в прес-службі Офісу президента України, Київ представлять новопризначений глава МЗС Вадим Пристайко та помічник глави держави Андрій Єрмак. Москва відрядила помічника свого президента Владислава Суркова. Раніше за якнайшвидше проведення саміту четвірки висловилися Німеччина та Франція. Зустріч очільників країн може відбутися протягом вересня.